Закону про обов'язкове маркування продуктів харчування на наявність генетично модифікованих організмів півроку. І протягом усього цього часу цей процес був фіктивний, стверджують противники біотехнологічних культур. Виробник підійшов дуже формально до цього. Коли ж я кажу, ми бачимо анекдотичну абсолютно ситуацію, коли соль без ГМО, коли мінеральна вода без ГМО, бо у нас немає реального контролю поки що. У цивілізованому світі вже кілька років існує офіційно затверджений перелік генетично модифікованих організмів. Україна про таке може поки тільки мріяти. Адже у нас не зареєстрований жоден із них. Зрозуміло, за таких умов і методика їх виявлення також відсутня. Тим часом уже діє законодавство, яке забороняє ввозити на територію країни біотехнологічні культури. Але промисловці їх все одно використовують у виробництві. Частину цих організмів вирощують самостійно за підробними сертифікатами. За неофіційними даними, 70% української сої, 15% кукурудзи та 5% рапсу – модифіковані. Решту імпортують, найчастіше під виглядом фуражного зерна, головно з Південної Америки. Цьому сприяє відсутність на митницях спеціалізованих лабораторій та фахівців із визначення вмісту організмів у насінні. Щодо контролю готових продуктів харчування, то й тут не все так добре, як пишуть на папері. В Україні не існує такої системи державної перевірки. Тобто на вміст ГМО лабораторії Держспоживстандарту перевіряють лише ті продукти, тестують, які подані самим виробником. За офіційною статистикою, торік у 25 країнах світу під модифіковані культури аграрії відвели майже 135 мільйонів гектарів земельних угідь. Лідерами є США, Аргентина, Бразилія, Канада, а серед країн Сходу – Китай та Індія. Фермери обирають біотехнологічне насіння з таких причин – висока врожайність, економія земельних ресурсів, скорочення витрат на пестициди майже наполовину. Українські аграрії не виняток, вони вже вирахували. Біотехнологічні культури на третину рентабельніші за звичайні та посилаються на інформацію Інституту харчування про відсутність негативного впливу ГМО на організм людини. Всі дослідження, які нужны, вони були проведені за рубежом. Їх були сотні цих дослідження, тому сьогодні вопросов, скажімо, на текущий момент, а, скажімо, непосредственному воздействии ГМО на організм человека в обозримом там временном промежутке осталось мало. Ни одно из исследований не показало достоверного негативного влияния ГМО на организм человека. Вітчизняні науковці переконані, шкідливість ГМО штучно перебільшують, проте вже 5 країн світу повністю відмовились від їх використання. Це Австрія, Венесуела, Греція, Польща та Швейцарія. А ще 29 держав створили 40 зон, вільних від таких організмів. Нині у світі розроблено понад 150 видів біотехнологічних культур. За прогнозами, щорічно ця цифра зростатиме на 15%. Ірина Кононенко, Олександр Чорняк, Олесь Орешков, Український бізнес-ресурс.